Затверджуючи базову мережу закладів культури Смілянської міської територіальної громади, депутатам було запропоновано перенести 4 бібліотеки філії з окремих приміщень у заклади освіти. Аргумент – це зекономить бюджетні кошти на оплату енергоносіїв. Віз цих бібліотек знаходиться в орендованих приміщеннях. Це перша філія економічно-правовий коледж і п'ята філія, там, де знаходиться Барвіно. Кошти на ремонт цих бібліотек не виділялись, тому що орендовані приміщення і якби не цільове використання коштів. І вони не виділятимуться, і знаходяться в жахливому стані. Одна бібліотека – це друга бібліотечна філія. Знаходиться поряд з 4-ю школою. Пропрацьоване це питання з управлінням освіти, з керівництвом бібліотечної системи, з працівниками бібліотек. Ми виїжджали в дані приміщення, вони аналогічні ж по площі, що теж вимагає ця постанова. І ще 4-та там філія теж, Гречківка. Депутатський корпус питання зміни адрес для бібліотечних філій розглядав на декількох профільних комісіях. З цим рішенням погодились і винесли його на сесійне засідання. Сюди вже прийшли читачі декількох книгозбірень. Люди хотіли донести міським обранцям, чому категорично проти перенесення бібліотек. Відвідувачі бібліотеки філії номер 2, що в мікрорайоні цукрокомбінату, твердять, навіть збори громадські провели. Громадські зібралася вчора на збори. Тут ми даємо вам протокол збору, підписи і звернення до депутатів. Нам сказали, що депутати, не вислухавши громадськості, вже проголосували за перенесення цього приміщення бібліотеки. Це приміщення було відремонтовано за кошти меценатів і громадськості. І тепер, коли там красота, чистота, поміняні двері, зроблена криша, світильники. Тепер ми так думаємо, що комусь понадобилось це приміщення. Нам сказали, що його хочуть продати. Зараз бібліотека належить міськвиконкому. Вона не потребує багато коштів. А коли її перенесуть у 4-ту школу, вона потеряє цільове направлення, тобто вона вже буде не загального користування, а тільки для школи, це раз. Спеціально буде. І ще друге, вона там приміщення буде орендовано. А хто буде платити оренду, ви нам скажіть. Ви заплатите раз оренду, а потім скажете, в нас нема грошей, ми проти. Тому що це отакий очаг культури. І там на вході в бібліотеку написано, що бібліотеки – це надбання громадськості. Прошу, почуйте нас. 4 роки тому назад. 4 назад сказали, що аварійне приміщення. Да. Ми склалися, підприємці приватні міста Сміли, читачі, складалися грошима, робили ремонт своїми силами, все зробили. Відновлено, бібліотека в чудовому стані, все добре. Тепер другий інший підхід. По-іншому називається, але ціль одна та сама. Депутати вислухали активних відвідувачок цієї книгозбірні. Поцікавились у жінок, звідки взялись їх припущення, що перенесення бібліотеки негативно вплине на діяльність цього закладу культури. Хто вам сказав, що буде продане приміщення? Ну, так. Так люди кажуть, так? Люди кажуть, що будемо ми оренду платити. Ні, дивіться, люди кажуть, будемо оренду платити. На балансі міської ради перебуває приміщення бібліотеки. На балансі міської ради перебуває приміщення школи. Якщо ми будемо здавати в оренду, це буде другий тип. Другий тип за 1 гривню в рік. Ви знайдете 1 гривню в рік, щоб заплатити оренди? Я не знаю, чи ви знайдете, а міська рада знайде 1 гривню в рік. А навіщо не переносити, скажіть, будь ласка? А навіщо не переносити? Ближче до дітей, ближче до загальних читачів. Ну, от ви провели загальні збори, 17 осіб підписалося проти закриття. Ніхто не закриває бібліотеку. Ми проти перенесення. А, ви проти перенесення? Все, вас почув. Чому ви так категорично налаштовані на перенесення? Це, ну, щоб я чисто для себе зрозумів. Я так розумію, яка там площа? 160 квадратних метрів. Я просто, щоб от в моєму розумінні, коли питання, 162 квадратних метри, їх потрібно опалювати. І це, напевно, сама основна затратна частина, яка лягає на плечі міської ради. Тобто, якщо ми переносимо в школу, ну, ця проблема убирається, тому що школа і так опалюється вже
Вам незручно ходити далеко. Чи в чому ні, причина? Дітям ходити. Через дорогу там траса. А діти навпаки в школу. Так школи немає живуть. Нема школи. Там а у вас тільки права сторона ходить в бібліотеку, ліва не ходить? Ні, ну поясніть ще причину, щоб я для себе зрозумів. Турбує, що таке прекрасне приміщення, відремонтоване, потрібно перенести у хуже приміщення, неудобне. І що буде з цим приміщенням? Що? А як часто ви от сходите в бібліотеку? Я часто. Два рази на тиждень. Два рази на тиждень? Константинівка, Будків, Крімстанція, Федорова. Хоч там великий, весь оцей район, всі ходять, всі там більше трьох. Технікум. Саме більше філіалу СМІ. Читачів запевнили, переводять книгозбірні у кращі приміщення, а не у гірші. Як приклад, навели бібліотеку філію номер 5, яка була у орендованому приміщенні. Вона знаходиться в орендованому приміщенні, по-перше, теж. Це реабілітаційний центр Барліва. Кошти нам, ні, ну це теж комунальна власність, але кошти нам як відділ культури на ремонт не виділяють, тому що це йде на цільове використання коштів. Ми неодноразово просили там і на вікна, тому що вікна випадають, там отакенні щілі тримаються на піні. І приміщення геть поряд зовсім, воно одне біля одного, там прекрасно, тепло. Якщо в п'ятій філії холодно і немає ремонту, я не розумію, чого. Ну, я не знаю, там гарно, там зробили ремонт, там окремо там зробили. Та відвідувачі переживають, чи в кращих умовах буде їм доступ у бібліотеку. Адже переносять у приміщення 11-ї школи, а окремого входу там немає. Як дорослим людям відвідувати бібліотеку? Кому знання потрібно? Школа, вхід вільний буде. Закритий. Якщо він зараз не закритий, він буде закритий. А чому він буде закритий? От проти цього ризика. А чому він буде закритий? Тому що у нас, по-перше, зараз воєнний стан. Кажу про те, що там не буде вільного доступу дорослих людей. Бібліотеки там проходять різні гуртки, в тому числі для дорослих. Тому вони, тому вони нервуються сьогодні питання. Вибачте, будь ласка, доступ у вас буде і в суботу, і в неділю, і протягом тижня, в будь-який час. Навіть якщо школа вже закрилась і учні пішли, то якщо щось буде потрібно, воно буде працювати. І ми це окремо будемо вирішувати. Я особисто даю вам обіцянку, що я як депутат, буду наглядати саме за цією бібліотечною філією. Депутатів не переконали аргументи представників бібліотек. Їх побоювання надумані, зазначив міський голова. Бібліотеки не закривають. Тож депутати проголосували лише за заміну адрес бібліотек. По кількості населення, по віддаленості у нас у Смілі повинно бути не більше, ніж 4 бібліотеки. Не більше. Ми говоримо за другий, за п'ятий, ми говоримо за всі зараз філіали. Закриваються бібліотеки? Ні.